ефірі підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі про таке. Брак маршрутних транспортних засобів сьогодні вранці спостерігали у Хмельницькому. У приміщенні міської ради відбувся конкурс перевізників. Сьогодні маршрутне таксі обласного центру курсувало вулицями Хмельницького з перебоями. Зранку, в час пік, дістатися центру з мікрорайонів міста та у зворотньому напрямку можна було комунальним транспортом. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергія Шепорєва, причиною перебоїв в роботі маршрутних таксі стали перевірки транспорту поліцією. Подробиці дізнавалася Вікторія Зелінська. Переповнені тролейбуси та відсутність маршрутних таксі – так ситуацію з транспортом описує жителька Хмельницького Галина Бучна. Жінка каже, дістатися сьогодні вранці до мікрорайонів міста було важко. Тролейбуси були набиті битком, людей на кожній зупинці було стільки, що бусів я не бачила тих бусів, потім стали буси ходити. Причиною затримки стали перевірки справності технічного стану транспорту, яким здійснюють пасажирські перевезення, пояснює виконуючий обов'язки керівника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. Працівниками Національної поліції патрульної здійснювалася перевірка технічного стану транспортних засобів під час виходу їх на лінію. Були на трьох підприємствах, саме безпосередньо час виїзду, тобто в піковий період. Здійснена з працівниками перевірка, і тому була дійсно затримка руху, колосальна затримка руху громадського транспорту, виїзду на лінію. Перевірки відбулись на трьох підприємствах Хмельницького, які обслуговують людей у всіх мікрорайонах міста, каже Сергій Шепорев. Є питання в тому, що водії дійсно не хочуть здійснювати виїзд, поки є працівники поліції, для того, щоб, не дай Боже, працівниками не було виявлено якесь порушення і складено адмінпротокол. Прес-секретар патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк каже, перевірки здійснюють вранці перед виїздом на рейси, оглядаючи транспортні засоби в належному стані. Кожного разу, коли ми маємо якісь звернення на службу 102 щодо того, що транспортні засоби виходять не за стані, тобто це і комфорт, та і безпека в плані того, що виходять з якимось порушенням технічної неправності, ми маємо право перевіряти транспортні засоби. На даний час виявлено досить велика кількість порушень. Основні порушення – це незадовільний стан гальмівної системи, незадовільний стан системи світлових приладів, розбиті вікна, відсутність аптечки, вогнегасника. Тобто такі основні порушення, які вже ми виявили. Також переобладнані транспортні засоби, які не мають відповідних документів, на яких встановлені або більша кількість посадочних місць, як це передбачено законом, або навпаки двері заблоковані взагалі, хоча це є аварійний вихід, і він має бути відкритий завжди. Ми не змогли отримати інформацію від перевізників, з ким вдалося зв'язатися, відмовились коментувати ситуацію щодо перевірок. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Сьогодні в Хмельницькому на 6 маршрутах громадського транспорту визначили переможців конкурсу з перевезення пасажирів. Про те, як обирали переможців і який транспорт курсуватиме обласним центром – далі у сюжеті. На конкурс перевезення пасажирів на автомобільних маршрутах було винесено 13 об'єктів. Більше ніж наполовину не подалося жодного перевізника, каже заступник міського голови Хмельницької міської ради Андрій Бондаренко. З 13 об'єктів конкурсу подалося претендентів лише на 6 об'єктів, тобто менше половини. От насправді ми такої ситуації ніколи в Хмельницькому не спостерігали. Ми пам'ятаємо минулі конкурси, коли на об'єкт подавалося по 3 перевізника. Сьогодні навіть більше ніж на половину об'єктів конкурсу не подалося жодного перевізника. Оце говорить про кризову ситуацію на ринку перевезень, говорить про те, що міські перевезення як бізнес сьогодні не цікавий перевізникам. Є дві причини. Перша причина – це безконтрольне зростання тарифів на пальне і на запчастини, і інших складових тарифів. Друге питання – це є відтік робочої сили за кордон, зокрема в Польщу. За словами Андрія Бондаренка, 6 об'єктів конкурсу з двома перевізниками заключать договір на 5 років, а зрештою на рік. Згідно проведеного конкурсу, як ви бачите, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» отримало перевагу на перевезенні пасажирів по маршруту номер
52 і по маршруту номер 52. Ми отримали дозвіл на перевезення на один рік, тому що ми не маємо на сьогоднішній день на підприємстві транспортні засоби низькопідлогові, які дають можливість перевозити пасажирів з обмеженими можливостями. Умови конкурсу у порівнянні з минулим роком не змінились. Для вирішення ситуації з недостачею перевізників шукатимуть перевізників на тимчасові умови договору на 3 місяці, додає заступник міського голови Хмельницької міськради Андрій Бондаренко. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс» планують до кінця цього року, на початку наступного року, поповнити автопарк. Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, планують закупити нові тролейбуси та великогабаритні автобуси. Буквально місяць тому прийнято зміни до програми розвитку електротранспорту, тобто планується збільшити їх до 15 тролейбусів і 15 великогабаритних автобусів. Я думаю, що ця програма, напевно, що задіє в кінці 2018-го, на початку 2019 року. Далі про таке. Виборчий процес розпочався у 3 тергромадах Хмельниччини. Вихованці Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» здобули 51 нагороду на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою. Розпочалася підготовка до перших виборів депутатів та голів селищної та сільських рад у 3 новостворених тергромадах Хмельниччини – Ямпільській селищній Білогірського району, Улашанівській сільській Славутського району та Новоставецькій сільській Теофіпольського району. Про це повідомила радник з децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. Нагадаю, 12 жовтня Центральна виборча комісія призначила вибори до 123 об'єднаних тергромад – по всій Україні. 3 із них на Хмельниччині. До 10 листопада в нас районні виборчі комісії мають сформувати сільські та селищні виборчі комісії. Та безпосередньо з 19 листопада в нас почнеться вже відбір депутатів, висунення кандидатів на депутати та на голову об'єднаних територіальних громад. Вибори в цих 3 об'єднаних територіальних громадах на голову та депутатів громади заплановані на 23 грудня 2018 року. Хмельничани взяли участь у 26-му міжнародному меморіалі з вільної боротьби серед юнаків та дівчат від 8 до 16 років. Він присвячений пам'яті тренера Богдана Стібайла. Змагання, у яких взяли участь всього 350 спортсменів, тривали 2 дні у Тернополі. Подробиці далі у сюжеті. Першими на ринг виходять спортсмени віком від 8 до 10 років. У цій віковій категорії змагається близько 100 борців, повідомив співорганізатор турніру Ігор Стібайло. Серед них – 10-річний Микита Черніюк. У мене 16 кубків, 23 медальки і 23 грамоти. Найважче на змаганнях, коли борешся і тобі суперник сильний вийшов. Треба виграти його все одно. Треба завжди атакувати і заставляти суперника, щоб він уставав. Тренер Олег Борисевич з Вишнівця на змагання привіз 7 вихованців. І один з них, 10-річний Влад Модлий, здобув перемогу. Хороший хлопець, гарно бореться на тренуваннях, старається. Очікуємо від нього сьогодні медалі. Це залежить від дитини самого. Вони мають бути впевнені в своїх силах, багато працювати, дуже і дуже багато працювати. Спортсменів поділили на 3 вікові групи. Молодшу – від 8 до 10 років, середню – від 11 до 13 і старшу – від 14 до 16 років. Також приїхало 10 команд з-за кордону, а саме з Польщі, Угорщини, Молдови і Білорусі. Ми запрошуємо з-за кордону, бо турнір був всеукраїнським спочатку, зараз вже є міжнародний турнір. І сьогодні вже приїжджають у нас постійно. Це Молдова, дуже багато учасників Молдови приїхало, це близько 40 чоловік. Команда з Білорусі, команда з Польщі, 2 команди з Польщі, команда з Будапешту, з Угорщини вже у нас бере участь. Так само не змогли приїхати, мала бути ще румунська команда, але щось них там з транспортом не приїхали, але на наступний рік обіцяли приїхати. Світлана Лазорик, Андрій Бодак.
Вихованці Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» здобули 51 нагороду на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою, який відбувся в Одесі. Про це повідомила представник Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Олена Осідлевич. За її словами, спортсмени вибороли 19 золотих, 18 срібних та 14 бронзових медалей та зайняли третє командне місце. Загалом у турнірі участь брали 37 спортсменів Хмельниччини. Повернулися з міста Одеси, де відбувався всеукраїнський турнір з рукопашного бою. Він відбувався серед спортсменів усіх вікових груп. Ми представляли Хмельницьку область у складі збірної команди, яка складалася зі спортсменів з міста Стара Костянтинова, самсонівці, з міста Хмельницького, теж школа «Самсон Право». І до нашого складу приєдналися декілька спортсменів з міста Меджибіжа. Наші спортсмени на цьому турнірі показали дуже достойні, гарні результати. Учасники всеукраїнського турніру з рукопашного бою Максим Шумейко та Артем Стаховський своїми результатами задоволені. Зараз ви бачите, як це відбувалося. Що ще? О, хорошо! Підняв! Молодець! Я взяв перше і третє місце у турнірі у городі Одесі. Вони пройшли дуже добре. Я радий, що поїхав туди. Я дуже задоволений. Я провів 5 боїв, понад яких я виграв 4 боя і один проіграв. В дозовному контакті я провів 2 бої, яких я виграв і зайняв перше місце. А в легкому контакті я провів 3 боя, в якому я дійшов до фіналу, виграв 2 боя і у фіналі програв дуже сильного суперника. Наразі це всі новини. Побачимось.